Це приміщення на вулиці Злуки в Тернополі. Тут планують відкрити дім ветерана. У цій кімнаті буде лекторій. Зараз студенти другого курсу Тернопільського центру професійно-технічної освіти роблять у ній ремонт. У нас цегляна підготовка, цегляні стіни. Ми вирівнюємо ці стіни. Вони виконують зараз в даному випадку високоякісну штукатурку, яка складається з трьох шарів. І в даному випадку вони вже накинули обрис, ґрунт і зараз будуть вже виконувати затирання. Робить ремонт студент другого курсу Андрій Сайдек. В даний момент ми виконуємо штукатурку, обрис, ґрунт і накривку. І зараз я затираю поверхню. Ось у цій кімнаті має бути спортзал для ветеранів. Зараз студенти знімають старе покриття зі стін. Підготування стіни до штукатурення. За допомогою шпателя важко. Співорганізатор проєкту «Дім ветерана» Сергій Конвал каже, ремонт роблять безкоштовно. Тут дуже багато є роботи, дуже багато чого ще треба зробити. Але я дуже насправді радий, що хлопці долучилися, що з училища прийшли студенти, і вони в цьому всі залучені. Всі матеріали, які ми отримуємо, це я домовляюсь з підприємцями, і хто чим може, тим допомагає. Хтось пісок дасть, хтось цемент дасть, хтось штукатурки. Треба і проводку буде закласти, треба буде і стелю потім робити, і стіни потім і малювати треба, так що дуже багато чого ще. Ремонт у домі ветерана розпочали 20 вересня цього року. Щоб його завершити, потрібно 700 тисяч гривень, розповів Сергій Конувал. За його словами, відкрити дім ветерана планують навесні 2020 року. Богдана Сарабун, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.